Да. И с другой стороны, вот тоже кусочек вот этот, да. Держи себе. Ще в серпні минулого року Рівненський військовий госпіталь був включений в план оновлення рентгенобладнання. Натомість вже сьогодні відбулося урочисте відкриття кабінету з новим сучасним устаткуванням. Апарат новий, АПРА на 3 робочих місця, ми отримали в кінці грудня 2018 року. Він складається з графії, скопії і флюорограми. Цей апарат, аналогів йому в Рівненській області немає. До того ж, керівництво госпіталю приклало максимум зусиль для того, аби нове обладнання було і у новому приміщенні. З серпня місяця ми почали проводити ремонтні роботи завдяки грошам, які дало Міністерство оборони і частково КЕФ міста Рівного. Самі ж працівники радіють позитивним змінам. Хлопці, які встановлювали апарат, вони обучили все, як працювати з комп'ютерами, з апаратом. Доволі так просто. Працювати можна швидко, швидко, зручно, нічого складного немає. І знімки виходять буквально за 5 хвилин. Подобається працювати. Вартість такого апарату складає 6,5 мільйонів гривень, які були передбачені проєктом Рівненської ОДА. А от всі інші витрати були зроблені за рахунок військового госпіталю. А всі остальні кошти – це наш спеціальний фонд. Тобто те, що госпіталь заробляє за рахунок надання платних послуг. Тобто ремонтні роботи, матеріали всі закуплені були за рахунок нашого госпіталю. Не дуже дорого, десь порядка 100 тисяч на все відділення. Ви самі розумієте, що об'єми дуже великі. До слова, цього року Рівненський військовий госпіталь святкуватиме свої ювілейні 80 років уже з новим приміщенням і обладнанням. Діана Храбан, Андрій Криш, випуск новин.